Де тато? Папа. Є тато? Дай Люку. А ти яка будеш? Це Павло, Тетяна та їхня донечка Мілана. Батьки дівчинки обоє в ЗСУ захищають Україну. Саме військова справа їх і познайомила у Коробці, де Тетяна навчалася у військовому ліцеї. За півроку до повномасштабної війни Тетяна підписала контракт із ЗСУ і була у місці базування частини на Херсонщині. Повномасштабне вторгнення я зустріла в окупованому. На окупірованій Новій Каховці. Була окупірована вже 24 лютого, в 2 години висів російський флаг на будинку культури. В окупації Тетяна була разом із однорічною Міланою. Павло в той час воював на Луганщині. Якраз Таня дзвонила мені, казала, що вже в них висить прапор, а я стою в Біловодську. Ми вже б'ємося з ними. Танкові бої йшли. Я їх прикривав танки з Градів, з піхоти. На другий день буквально ми вже виходили з нього, тому що нас в кольцо взяли. Коли ти сам розумієш, що вже ззаді тебе підпирають і спереді, і з боку, і ззаді, і ще плюс у них там, ти за них більше переживаєш, ніж за себе. Тетяна каже, з окупованої території їй вдалося виїхати через місяць. Перші дні, коли пробували виїжджати діти, бабусі, там, мами, все, машини просто розстрілювали. Вже як я виїхала, до мене дзвонить хазяйка, каже, приходила в твою хату і шукала. Днів два прийшло десь так, і вони кажуть, за тобою приходили. Я кажу, а що так, хто здав? Вона каже, сусідка з 7-го поверху. Вроді казали за гуманітарку. За гуманітарку і там пару рублів. Доньку Тетяна завезла батькам на Тернопільщину, а сама поїхала до чоловіка на передову в 57-му бригаду. В той момент він був в районі Лисичанська. Як радіотелефоніст, то я з ним на позиції. Ми там в лісочку жили місяць, поки його не поранили. Це 25-го числа ми зробили, 5 днів до його поранення. Ми вирішили зробити фотосесії, поки мали час. Оце теж все в Лисичанську, як я тільки приїхала. Це ще в Бахмуті. 1 травня 22-річний офіцер отримав осколкове поранення, через це втратив ногу. Буквально я вистрілюю 20 снарядів зі 40 з машини, і я стріляю так, виходить, вліво, а прямо мені зразу вже летить. Вони висікли, де ми стоїмо, і зразу нам закинули. Виглядало, як, чесно, на живця, що вони відправили туди машини, щоб нас витягнути на них, щоб вони побачили, де ми стоїмо, і кинути нам. То що вони нас ловили, напевно, від початку. Ну, метра два, напевно, заді мене снаряд впав. Так вийшло, що він якось зліва від мене ліг. І з боку бронежилета все-таки пішло в бік, пішли осколочки, пішли куски асфальту, тому що на асфальт впало. Павло показує прапор з побажаннями побратимів, який Тетяна привезла йому в лікарню. Далі реабілітація. Чоловік каже, пощастило потрапити на безкоштовне протезування в Америці. Коліно. І ця стопа, і ще одна стопа, це, якщо без тої стопи, це виходить в районі 20 тисяч доларів. Спершу 21-річна Тетяна повернулася до служби. Разом із артилеристами вона воювала на Бахмутському напрямку, а потім і Павло. Його освіта, знання, досвід стали в нагоді в штабі. Ці всі шеврони в більшості це за від того часу, як от ми повернулися назад на фронт. Доки мама з татом воює, маленька Мілана з бабусею і дідусем. В її кімнаті дві м'які іграшки, які робили разом з татом. Це Паша, це Таня. Тетяна каже, на війні найбільше сумує за донькою. Я хочу бути біля неї, не можу без неї. Вона такий, знаєте, промінчик. Відеозв'язок у нас зараз з дідом, з бабусею в Ланівцях. І ми вечором, вона мені розказує, що вона їла, з ким вона гралася, хто її обіжає, кому вона здачу дає. Мені дуже важко. Я розумію, що можливо буде таке, що вона мені дякую не скаже. Бо є багато випадків, що от мами уїхали на війну, а діти ростуть без них, а потім, а де ти була, а коли я росла, а коли мені треба було тебе і так далі. Ну, тобто, я саме більше за це переживаю. На запитання, де беруть сили воювати, Павло відповів так. От приїхати от на 10 днів додому і вже не треба сили шукати. Ну, якщо не ми будемо стояти, то прийдеться їм потім ще стояти. А якось не особо хочеться, щоб твоя дочка там ще була. Оксана Максимлюк, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль.